У день довкілля, який в Україні відбувся у суботу, 20 квітня, кожен охочий мешканець Тернопільщини міг долучитись до різноманітних акцій, мета яких одна – зробити нашу область чистою та зеленою. Тому прибирали парки, сквери, дитячі, спортивні та господарські майданчики, вулиці, дороги, тротуари, очищали від сміття береги водойм, також наводили лад на кладовищах, братських могилах і меморіальних комплексах. Активно тривали роботи з озеленення сіл, селищ, містечок і міст Тернопільщини. Наприклад, 1,5 гектара лісу з'явилось у Раковецькому лісництві на Збаращині. За 3 години на території Колодненської сільської ради висадили новий ліс із дворічних саджанців ялини звичайної. Мета захисна – збільшення площі лісів, недопущення ерозії водної. А також, я думаю, що це буде і джерелом, і тут будуть місця відпочинку місцевого населення також, приїжджих будуть сюди приїжджати, відпочивати, тут є водойма. А у місті Скалат Підволочиського району садили дерева новоствореної паркової алеї. Кілька туй посадив голова Тернопільської облдержадміністрації Валентин Хоптян, який у день довкілля побував у Скалаті. Територію Скалатського парку розчистили від кущів самосівів, зрізали сухе гілля дерев та прибрали сміття. Цього року місто відзначатиме 500-ліття, тому парк до урочистостей має виглядати гідно. Ми його робимо, цей парк, і вже до 500-річчя ми маємо тут вже якісь проводити тут заходи. Тим більше, воно буде проходити не один день, а буде проходити 2 дні, ми так зробимо, це буде літо. А ще голова облдержадміністрації пообіцяв, що в Скалатському парку зроблять спортивне містечко для дітей, облаштують паркову зону лавками.